Леонід Глібов. Громада. 1872 рік. Одважився вовк у лева попросити, щоб старшиною до овець наставили його служити. Хм, лукавий молодець. Попереду він кинувся до лисиці, щоб та янищечком у львиці поворожила про його. Крутнула хвостиком і помоглося, все до ладу й прийшлося. Став думать лев, що може би не слід, бо препоганий вовчий рід. Та треба ж іноді й жінці догодити. Тут якби владить так, щоб який-небудь небурак не здумав шелесту зробити. Скрутив, мов, як хотів, і лев звелів кликнуть громаду на пораду. Ну, чи громаду, то й громаду, зійшлись. Ніхто нічого не сказав, і вовчик старшиною став. А вівці що? Хіба ж вони поснули на раді стоячи? Про їх же діло йшло! Оте ж той лишенько! Овечок не було, бо не покликали, забули, а слід побуть їм там. Панове громадяни, ся байка вам в пригоді, може, стане.